Законопроект все ж таки стоїть на другому читанні та 16 жовтня, тобто вони все ж таки збираються розглядати. Падлюки. І друга новина про те, що зараз опозиція і комітет свободи слова намагається поставити законопроект, постанову про зняття цього законопроекту на завтрашній день. Я так розумію, що поки що немає ніяких рішень і вони поки що навіть не розглядають цей законопроект. З іншого боку, пан Кисельов, який ви тут проходив, депутат партії регіонів, ви знаєте, що він сказав про те, що закон все ж таки буде прийнятий і вони будуть його розглядати. А Володимир Литвин, перед тим як зайти, журналістам сказав, що закону ніколи не буде. Поки що ми чекаємо, тобто чекаємо, що буде. І насправді головне те, що цей закон досі стоїть в другому читанні, тобто вони його не зняли.